Ми знаходимося в місті Стрий, площа Майдан Ринок, і вже завтра в нас буде велика карпатська ярмарка. І у нас новий атракціон, таке колесо. Я, мабуть, перший, хто його. Ой-ой-ой. Страшно ще. Тут намети, де буде наш стрийський вернісаж від туристичного центру Стрия. І ось дивимось, наша площа, вона готується до ярмарки. Завтра п'ятниця, субота, неділя. Ще качельки, карусельки. Під'їжджають вже продавці сирів, різних смаколиків. І ось таке у нас колесо. Я вперше стрию, я, мабуть, перший, але страшновато ще. Так що завтра приходьте. Починаємо з 10-ї години. В суботу буде багато забавок, буде всякі виступи, конкурси. В неділю буде забіг благодійний, і в суботу в 10:30 буде веломандрівка в село Підгірці. Значить, випробування проходить, я думаю, нормально. Нормально. Ось підприємець пан Ведірніков, який забезпечує нас забавками. Два кола. Мене на два кола пустили? Поняв. Мене на друге коло пустили. Я вже звикаю. Поначалу страшно було. Це іде випробування, бачите. Я один, нікого нема. Тут буде горка стояти. Ось місце на наших майстринь туристично-інформаційного центру. Там буде сцена прямо. Як завжди, львівське кафе з нами. Ось так ми політали. Наше місто дуже чудово. Успенська церква, наш костел, як чудово видно. Так що чекаємо всіх завтра, місто Стрий, площа Майдан Ринок, а ми виходимо.